Ні фейковим референдумам. Із такими гаслами до ЦНАПу в Кропивницькому вийшли переселенці з Маріуполя. Сьогодні вони відзначають День рідного міста і в такий спосіб наголошують, що Маріуполь – це Україна. Як зазвичай проводити День міста в Маріуполі? Ну, збираємось на театральній площі. О, є ще площа Миру, так звана. Там проходяться ці свята, концерти на всіх площадках у місті. Біля драмтеатру теж великі концерти завжди там проходять. То, що референдум проводиться, це отрицательно, звісно, тому що все-таки це Маріуполь, Україна, наш город. Вот, и я так думаю, что они недолго там будут находиться. Спасибо вам всем огромное, жители, руководители этого прекрасного, чудесного города, за то, что вы нас приняли как родных, тепло, радушно.